Це тернополянин Володимир Кучерук. На центральному Рівненському автовокзалі він очікує на автобус, аби повернутися додому. Чоловік каже, що вакцинований від коронавірусу і заборону перевозити пасажирів без сертифікату про повний курс щеплення або негативного ПЛР-тесту підтримує. Це правильно, я рахую. Можливо, не так якось різко, могли якось плавніше це все зробити, тому що у нас... І якось це треба було з водіями, з перевозчиками якось домовлятися, тому що дограється до того, що взагалі не буде ніхто їздити нікуди, автобуси невигідно буде пускати. Втім, таке рішення підтримують не всі. Це порушення Конституції, але для чого таке, я взагалі не розумію, для чого таке робити. Я рахую, що людина повинна добровільно вибирати, а не це, людину примушувати, а потім, не дай Бог, та людина помирає. А тим, хто там примушував, їм все рівно. Рішення про перевезення лише вакцинованих пасажирів в межах Рівненської області прийняли цими вихідними на обласній комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Обмеження діятимуть від завтра. Василь Ситай – водій автобуса «Рівнегорща Острог». Чоловік каже, що наразі ніхто йому не повідомляв, як він має працювати. Нічого не казав, ніхто нічого не знає. А як будете діяти? Ну, як скажуть завтра. Я не знаю, як вам відповісти правильно. І що можна сказати цього? Якщо половину врачів не вакциновані, ну, то чого починають з водіїв та з пасажирів? Ну, треба самим показувати приклад. Директор автовокзалу Павло Мінчук каже, що рекомендації щодо нових правил перевезень пасажирів у громадському транспорті очікують до кінця дня. Автовокзал працює в штатному режимі. Особливих якихось рекомендацій чи інформації з боку влади не було. Так що на даний час всі рейси виконуються згідно графіком, так як і міжобласні, внутрішньообласні і приміські. Змін поки що ніяких немає. Через велике зростання кількості хворих та госпіталізованих наші лікувальні заклади ми змушені приймати жорсткі рішення. Комісія рекомендувала міським, сільським радам також прийняти аналогічні рішення на своїх комісіях. Катерина Сірук, Роман Шаконець. Новини на Суспільному.